Опалювальний сезон у Чернігові завершать у п'ятницю 29 березня. О 24:00 теплогенеруючі підприємства і організації з відомчими котельнями на балансі мають припинити постачання тепла споживачам за умови дотримання середньої температури повітря вище плюс 8 впродовж 3 діб. Відповідне розпорядження напередодні підписав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Рішення щодо продовження обігріву окремих медичних закладів та дитячих садків мають ухвалювати профільні управління, виходячи із визначених для них санітарно-температурних норм. Теплопостачальні ж підприємства із закінченням опалювального періоду вже повинні готуватися до наступного – розпочинати ремонт технічного обладнання і теплових мереж. Йдеться в документі.